Це вже краще піти до ворожки. Ворожка може наворожити більше зміст тестів, ніж ті, що продають. Це лохотрон, яких, напевно, мало. Днями у мережі виявили шахраїв, які продають зошити із відповідями на тести ЗНО 2020 року. І це одне з найпоширеніших порушень у період підготовки до тестів, каже Богдан Томенчук. Це як мінімум шахрайство. Це стаття як мінімум шахрайство. Вже не говорячи про підробку документів, але це про інше, про спробу підробки документів і так далі. Тут статей набереться дуже багато. Що ж до самого ЗНО, то реєстрація все ще триває. Лише у Івано-Франківську вже зареєструвались 11 тисяч учнів з 13 очікуваних. Тепер їм треба подати пакет документів у Центр оцінювання якості освіти. Формування пакетів документів до 17 березня. До 24 березня в людини буде право почихатися в потилицю, якщо щось забула, чи якісь дані про себе внесла неправильно, чи навіть якщо захоче змінити предмети. Вона буде мати цей ще до 24 березня. Розпочнеться ЗНО уже 21 травня із математики, а завершиться 15 червня. Останнім тестом, який складатимуть абітурієнти, буде хімія. Євгенія Губнілова, Андріана Хомин, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».